склалося історично, що кожен українець, який себе поважає, у своєму житті не може обійтися без кількох обов'язкових речей: української мови, української пісні, української землі і, як не дивно, але і українського міфа. Насправді, ми з вами живемо у такий час, де міфами наповнений кожен наш з вами подих. Міфами колишніми, назвемо їх історичними, і міфами сучасними, творцями яких інколи є і ми з вами разом. Але нині у студії говоритимемо про міфи доби Козаччини і, вочевидь, будемо їх потрошку розвінчувати. Моїм гостем сьогодні є Петро Кралюк, доктор філософських наук, професор, перший проректор Національного університету Острозька академія. Вітаю, пане Петре. Дякую. Отож, торік, наприкінці минулого року, побачила світ ваша чергова монографія «Історико-філософське дослідження. Козацька міфологія, творці та епігони». Презентували її в Києві, а нині і в Рівному у нас. Так. Що це за книжка? Розкажіть трошки про неї. Власне, книжка з'явилася трошки несподівано, якось граючись у Фейсбуці. Я написав таке, що, мовляв, у нас багато написано книг про історію української козаччини, можливо, навіть занадто багато, і в той же час нічого не сказано про історію козацької міфології. А ця історія, як на мене, набагато цікавіша. І ось один із моїх фейсбучних друзів, Олександр Красовицький, який є директором видавництва «Фоліо», відразу мені відписав таке, що, мовляв, напишіть таку книгу, я опублікую. Ну, я йому пообіцяв, що протягом року ця книга з'явиться. Правда, він виставив досить таку жорстку умову, має бути не менше, ніж 600 сторінок. Звичайно, було трошки складно це робити, але за рік я впорався, і книжка таким чином з'явилася. Про що книга? Зрозуміло, я не міг обійтися без того, щоб сказати кілька слів і про козаччину, феномен козаччини. Про нього багато написано, але щоб пояснювати появу того чи іншого козацького міфу, треба, звичайно, звертатися до тих реалій, в яких він формувався, в яких він з'являвся. А тут обійтися без історії козаччини просто неможливо. Тому спочатку мова йде про генезу козаччини, говориться про різного роду теорії, як з'явилося козацтво, що насправді воно собою являло. Ну, треба мати на увазі, що українське козацтво пройшло тривалу еволюцію, починаючи із 16 століття. Ну, можна говорити, що в 16 столітті козацтво було переважно ще побутовим явищем. Лише в кінці 16 століття воно стає військово-політичною силою, коли з'являється, зокрема, реєстрове козацтво. Ну, а протягом 17-18 століття воно зазнало значної еволюції. Тим більше треба враховувати, що існували різні козацькі угрупування. Це і реєстрове козацтво, це і, так би мовити, городове козацтво. Ну, і багато інших таких відламів. Ну, і, зрозуміло, запорізьке козацтво, яке займало особливу роль в середовищі українського козацтва. В 19 столітті ми можемо говорити про те, що козацтво як таке перестало існувати. Але залишилися певні рудименти козацтва. І ось саме в 19 столітті козацтво, як на мене, вірніше ці рудименти, відіграли дуже важливу роль у становленні української національної самосвідомості. Саме нащадки козацької старшини, малоросійські дворяни, в 19 столітті почали розробляти, по суті, українську національну ідеологію. Це стосується представників Кирило-Мефодіївського товариства. Ну, давайте не забувати, що до його складу, як правило, входили вихідці із дворянського середовища, це Куліш, Костомаров і інші. Ну і навіть Шевченко, хоча і походив з селянського середовища, але він спілкувався саме з тими людьми, і він був близький за поглядами до представників саме цього свідомого, будемо говорити так, малоросійського дворянства. Вони використали козацькі міфи, які вже до того часу були створені, і, власне, так була закладена українська національна ідеологія в 19 столітті. Тому не дивно, що довгий час в свідомості багатьох українців термін «козак» і «українець» були майже тотожними. Хоча
Насправді козацтво як явище мало своє регіональне поширення. Тут в першу чергу ми можемо говорити про лівобережну Україну, частково центральну Україну. Що стосується Західної України, то тут козацтво як таке практично не існувало. Ну, добре, яке українське козацтво існувало, наприклад, на території нинішньої Закарпатської області, чи Чернівецької області, чи навіть Галичини і навіть Волині. Хоча на Волинь все-таки козаки доходили, але їхня місія була далеко не найкраща, якщо так відверто говорити. Але в силу певних обставин цей козацький міф пережився і на теренах Західної України, особливо на теренах Галичини. Це було пов'язано з певною специфікою політичної боротьби у середині 19-го, другій половині 19-го століття, коли на Галичині українці, по суті, змушені були змагатися із поляками. І українці тоді не дивно, що апелювали до цього козацького міфу, адже козаки перемагали неодноразово поляків, зокрема це стосувалося Хмельниччини. І от, наприклад, ще Маркіян Шашкевич, представник Руської трійці, писав про Богдана Хмельницького, є у нього такий вірш «Обступлення Хмельницьким Львова». Також до теми козаччини намагався звертатися Іван Франко, але стосунки Івана Франка із козаччиною були, ну, скажімо, трошки такими специфічними. Тобто він намагався писати про козаків, про Богдана Хмельницького, але це чомусь у нього не виходило. Ну, я маю свою версію стосовно цього, чому Іван Франко не написав ніякого великого історичного твору про козацтво. Написав, наприклад, про період Київської Русі Захар Беркут. Є у нього багато інших творів на історичну тематику. На тему українського козацтва у нього практично нічого немає. За винятком хіба що поеми на Свято-Юрській горі. Ну, але це вже окрема тема. Ну, і, звичайно, козацький міф по-своєму використовувався у 20 столітті, в період визвольних змагань 1917-20 року. Але уже тоді ми бачимо, що цей міф виявився недостатньо ефективним. Зверталися до цього міфу і вояки Української повстанської армії. Не дивно, що багато хто із них брав псевдо із історії, і, ну, наприклад, були такі псевдо, як Богун, Нечай і тому подібне. Тобто, знову ж таки, йшла апеляція до козаччини, ну, або, якщо вже говорити про Рівенщину, то тут гріх не згадати Тараса Бульбу-Боровця, який апелював, так мовити, до відомої повісті Миколи Гоголя «Тарас Бульба». Але що цікаво, що міф про українське козацтво використовували не лише українці, використовували представники, ну, скажімо так, конкуруючих національних проєктів для нас – це росіяни і поляки. Ну, наприклад, якщо говорити про росіян, то одним із перших, хто почав використовувати цей міф, це був Кондратій Рилєєв. Взагалі, треба сказати, що російські декабристи, хоча вони були, по суті, великодержавниками, і вони вважали, що немає ніякого українського народу, що це просто відлам великого російського народу, але вони дуже часто апелювали саме до історії українського козацтва. Чому? Тому що вони там шукали такий вільнолюбивий дух. І, до речі, треба сказати, що перший роман про Богдана Хмельницького в російській літературі, мені здається, взагалі в світовій літературі, був написаний саме декабристом Федором Глінкою. Він був опублікований ще в 1819 році. Ну, але ж, якщо говорити про російську інтерпретацію цього міфу, то він зводився до того, що українські козаки – це були православні, що вони служили православній церкві і що вони служили російському цареві. І що Хмельниччина привела до воз'єднання Русі. Тобто одна частина Русі, Мала Русь, поєдналася із Великою Русю. Так цей міф інтерпретували росіяни. Що стосується поляків, то теж треба сказати, що свого часу, зокрема перед польським повстанням 1830-31 року, у середовищі польських патріотів були великі сподівання на те, що, мовляв, українці підтримують їх у боротьбі із самодержавством.
І ці патріоти теж зверталися до козацької міфології, але вони інтерпретували її таким чином, що, мовляв, українські козаки, вони разом із поляками били росіян. Ну, зверталися до певних історичних фактів, такі факти без суду. Кожен використовував козаків. Так, кожен намагався інтересах. Використовувати цей міф у своїх цілях. І, ну, на жаль, ми не знаємо, вірніше, мало знаємо про польську інтерпретацію козацької міфології, але насправді це дуже цікава інтерпретація. Тут можна згадати передусім Юліуша Словацького, який насправді був напівукраїнцем, але поляки вважають його одним із своїх головних поетів роман. І ось саме в нього є чимало творів, присвячених саме козаччині. Або до сьогоднішнього часу в Польщі надзвичайно популярна пісня «Гей, соколи». Співають поляки, співають також українці, але мало хто говорить про те, що автором цієї пісні, яка по суті вже стала народною, був такий Тимко Падура, українець, який походив із Поділля, писав він свої твори українською і польською мовою, але загалом був польським патріотом. І у нього є багато творів, де він говорить про єдність українських козаків і поляків. Ну і, зокрема, Тимко Падура, навіть спеціально переодягнувшись у селянина, лірника, ішов із кобзою далеко на схід України, аж на терени Полтавщини, там співав свої пісні і сподівався загітувати українців на боротьбу із російським самодержавством. Ну і зрозуміло, що він тут так чи інакше звертався до козацької тематики. Тобто таким чином цей міф використовувався і, можна сказати, до сьогоднішнього часу використовується, але якщо говорити про нинішній стан речей, то варто сказати, що цей міф, по суті, вже віджив в Україні. Часто він перетворюється у, ну, своєрідний такий карнавал, коли розповідають, наприклад, про козацький гопак, бойовий, точніше, гопак, де, по суті, використовуються східні єдиноборства, коли організовуються різного роду, так би мовити, фестивалі, де присутні якісь там елементи козацтва. Але от зверніть увагу, що, по суті, під час війни на Сході козацька міфологія використовується досить мало. Швидше воїни-добровольці, які воюють на Сході, апелюють до якихось націоналістичних ідеологем, ніж до цих козацьких ідеологем. І в той же час ми бачимо, що козацькі міфи зараз використовували і використовують представники Московського патріархату, навіть проросійські сили. Ви знаєте, що цікаво, в Україні є, ну це теж показово, три проспекти Богдана Хмельницького. Ні, ну в кожному населеному пункті, по суті, є вулиця Богдана Хмельницького, але є три тільки проспекти Богдана Хмельницького. Це Дніпро, колишній Дніпропетровськ, Мелітополь, ну теж зрозуміло, тому що Мелітополь знаходиться біля Запорізької Січі. І третє місце, знаєте, де? Донецьк. Саме в Донецьку є проспект Богдана Хмельницького. Ще цікаво те, що саме в період Незалежності чи не найбільше козацьких організацій було зареєстровано саме на Донбасі. Більше того, керівником реєстрового козацтва був ректор Донецького інституту штучного інтелекту такий Шевченко. Ну, я не хочу говорити про те, що ця людина не патріотична, ну, спрямування, але самі ви бачите, що ці так звані реєстрові козаки, які він очолював, не брали участь, по суті, у військових діях на Сході. І коли почалась війна на Сході, і Шевченка запитали, це є, до речі, сюжет на ТСН, його можна навіть переглянути, його запитали, а чому ваші реєстрові козаки не йдуть воювати на Схід? Він сказав, а в нашій організації інтелігентні люди, вони воювати не будуть. Ну, правда, пізніше Шевченко намагався по-своєму виправитись, він став волонтером, допомагав деяким батальйонам, зокрема батальйону «Торнадо», який воював на Сході. Ну, але ж ви самі бачите, що, на жаль, в нинішній ситуації ця козацька ідея не дуже спрацьовує на користь України. І в той же час ви бачите, що в Донецьку, в Луганську з'явилися такі своєрідні козачі загони, правда, вони себе ідентифікують як донські козаки, але серед цих донських козаків є і
так звані кубанські козаки, чи принаймні вихідці із Кубані, а це справді нащадки українських козаків. Ну і певно мені не треба говорити про те, що відомий кубанський народний хор, який співає козацькі пісні, справжні козацькі пісні, і виходить на сцену в козацьких українських строях, ну, зайняв відверто проросійську, навіть антиукраїнську позицію. І коли був окупований Крим, то кубанський народний хор спеціально їздив туди, виступав. Ну, я розумію, що вони люди підневільні, їх так чи інакше фінансує російська держава. Та зрештою, можливо, там і українців серед них немає етнічних. Ну, бачите, якщо говорити про Кубань, річ в тому, що В кінці 18 століття, коли була ліквідована Запорізька Січ, то значну частину запорізьців переселили на Кубань. Там з'явилися кубанські козачі станиці. Жили ці козаки в дуже непростих умовах, значна частина із них померли, тому що умови були непогано придатні для життя. Я би навіть сказав, що це була своєрідна депортація і своєрідний геноцид українців. Але з часом ці українці зуміли освоїти Кубань. Туди почали поступово переселяти українців із інших земель, переважно це із лівобережної України. І тому цей регіон, ну скажімо так, став українським. Тобто до сьогоднішнього часу там в селах звучить українська мова. Навіть можна почути в містах на базарах українську мову. У них там є FM-радіостанція, так і називається «Козак-ФМ», де звучить постійно українська музика. Навіть частіше на цьому «Козак-ФМ» ви почуєте українську музику, ніж на наших ФМ-ках. Теж парадокс такий. Треба знайти. Дійсно, я але ці люди, вони кажуть, що ми росіяни. Що це просто місцевий російський діалект. І от багато людей, які спілкувалися із кубанцями, та й мені доводилося не раз з ними спілкуватися, говорять про те, що ці люди все-таки не ідентифікують себе як українців. Вони ідентифікують переважно себе як росіян. От такий парадокс. Хоча треба сказати, що це стосується не лише Кубані. Річ в тому, що за межами України є низка українських етнічних територій, я би навіть сказав так, українських козацьких етнічних територій, де справді були сильні козацькі традиції. Це Стародубщина, це Білгородщина. Там теж в селах до сьогоднішнього часу розмовляють, ну, скажімо, такою мішаною українською, російською мовою, чи навіть, я би сказав, наближеною мовою до української. Ну, наприклад, якщо говорити про Стародубщину. Стародубщина – це була, навіть, я би сказав так, батьківщина українського козацького націоналізму. Саме там народилася відома історія русів, так вважає багато дослідників. Що саме цікаве, що із Стародубщини походили батьки Людмили Путіної, першої дружини нинішнього російського президента Путіна. Тобто вона, по суті, теж українка. Але ж ви бачите, яку вона позицію займає, вона бореться за російську мову і так далі, хоча каже, що нібито в неї там є якісь проукраїнські симпатії, не будемо гадати. Те саме стосується, наприклад, Білгородщини. От теж я тут задав вам питання про проспекти Богдана Хмельницького, бо виявляється, що окрім України ще є одне місто на території Росії, де є проспект Богдана Хмельницького. Не вулиця, а саме проспект. І це саме Білгород. Тому що Білгород, білгородська земля – це була козацька земля. І от навіть в одному із романів Жадана, здається, Депеш Моб, він пише про те, що от вони їздили із Харкова в Білгород. Ну, Харків – це, зрозуміло, русифіковане місто, але в Білгороді вони від продавщиць чули українську мову. От теж такий, знаєте, парадокс. Ну, насправді, місто було українським, воно, можливо, навіть і залишається частково українським. Інша справа, що про ці речі ми дуже мало говоримо, а варто було би говорити. Пане Петре, ви кажете, що все-таки оцей козацький міф, він уже відходить на другий план. Але дивіться,
Наші воїни на сході, вони активно використовують символіку козацтва. Ті самі оселеці, ті самі псевдо, так само ж вони беруть собі. І це ніби і гуртує, і ніби піднімає бойовий дух, ну, щось таке. Ну, ви знаєте, я розмовляв із деякими вояками, які воювали там, і волонтерами, які там постійно працюють. Вони мені неодноразово говорили про те, що так, якісь елементи використовуються в цій козацькій міфології, але загалом ця козацька ідея не є такою вже поширеною там. Тобто я не виключаю, що якісь елементи можуть використовуватися, і, можливо, і треба їх використовувати. Якби влада все-таки звертала увагу на ці речі, але треба використовувати, звичайно, розумно. Росіяни, по суті, використали цю козацьку міфологію, коли створили козацькі загони, які діяли на території Луганська, діяли на території Донецька. Ну, які це були козаки, це вже інше питання. Але це були козацькі формування. У нас козацьких формувань немає. Так, у нас є добровольчі загони, які можуть використовувати якісь там певні символи і так далі, але це швидше, мені здається, можливо, я помиляюся, але з моєї точки зору в даній ситуації це швидше маргінальне явище і воно відходить на задній план. До того ж, от бачите, з моєї точки зору, ідеї козацтва були частково скомпрометовані за часів президентства Ющенка, коли ці ідеї просто-напросто використовувалися як якісь такі фейкові. Так, зверталися тоді до цієї козацької символіки, але робилося, з моєї точки зору, це далеко. Це переросло в звичайну шароварщину. Ну так, це нагадувало таку собі, знаєте, шароварщину. У нас, виявляється, створений найдобре півдесяток партій, які мають назву козацька. Так. От подивіться реєстр політичних партій України, і там є Козацька партія України, партія українського козацтва і так далі. Ну, але хто знає лідерів цих козацьких партій? І яку роль вони зараз відіграють у суспільному житті? Ну, реально, ніякої вони ролі не відіграють. Тобто, ви самі бачите, що ця ідея козацтва, міф, ну, по суті, він не особливо в нинішніх українських реаліях працює. Чому? Це вже інше питання, але так воно є. Пане Петре, от чому дійсно так стається? Чому ми завжди послуговуємося міфами і чому нам треба відходити від них? Знаєте, міф, можливо, як об'єднавчий, я не знаю. Ну, давайте говорити так. Що таке міф? З моєї точки зору, міф – це коли ми бажане видаємо за дійсне. Так. Але це бажане має так чи інакше і певну реальну основу. Якщо би не було реальної основи, то, певно, і міф би не виникав. Міфи потрібні для людей, для того, щоб згуртувати людей. Є ж у нас зараз міфи, наприклад, міф євроінтеграції, які активно використовуються політиками, навіть засобами масової інформації. Ну, але за цим міфом далеко не завжди є те, що люди прагнуть побачити. Так само це стосується і козацького міфу. Тобто на певному етапі він об'єднував українців, я вже говорив про його корисність у період 19 століття, хоча, звичайно, деякі українці досить критично ставилися до нього, це передусім Тарас Шевченко, щоб ми там не говорили, і Пантелеймон Куліш. Інша справа, що ні позиція Шевченка, ні позиція Куліша, які дечому, скажімо так, співпадали, не були прийняті українцями. Тобто, якусь позитивну роль, без сумніву, він відіграв. Так само і інші міфи можуть мобілізувати людей. Бо от я згадав про цей міф євроінтеграції. Так, ми говоримо там, наприклад, про євроремонт і тому подібні речі, що ми зорієнтовані на Європу. Ну, в якійсь мірі цей міф може бути корисним, тому що, ну, справді, якщо ми наблизимося до європейських стандартів, будемо орієнтуватися на ті досягнення, які є в Європі, але розумно орієнтуватися, то це тільки принесе нам користь. Але а чому розвінчувати ці міфи? Бо, знаєте, міфи можуть завести людей на манівці. І мені здається, що зараз козацький міф
в деяких випадках саме веде людей на ці манівці. Я вже говорив про те, що цей міф використовувався, використовується і, певно, буде використовуватися саме в проросійській пропаганді. Тобто проти нас? Так, це, по суті, використання проти нас. Тому що, ну, коли ми звернемося, наприклад, до того, як інтерпретували козацький міф в російській історії, російські пропагандисти, то ми бачимо, що він мав явно такий проросійський шовіністичний характер. Ну, от пригадайте фільм «Тарас Бульба» Бортка, який не так уже давно вийшов широко на екрани України. Тепер цей фільм у нас заборонений. Прокат він вже не допускається, хоча багато людей його може передивитися у системі інтернет. І цей фільм є доступний. Ну, фільм явно має проросійський характер. І коли козаки гинуть, то вони кричать, що «Да здравствує руська земля», вони гинуть за православ'я. Тобто, поляки в фільмі розмовляють польською мовою, а українські козаки всюди розмовляють тільки російською мовою. Тобто, знаєте, людина, яка не читала Тараса Бульбу цього твору, не знає контексту цього твору, вона буде сприймати українських козаків як росіян. От так само, як і зараз на Кубані, оці місцеві козаки, вони вважаються, що да, ми росіяни. Тобто, очевидно, такі речі треба нам розвінчувати і не боятися говорити про них. Досліджуючи тему, вочевидь, ви перелопатили, скажімо так, масу літератури, масу джерел. Хто, на вашу думку, із дослідників тої самої козаччини є найбільш об'єктивним і найбільш послідовним, точним? Ну, давайте так говорити, що міфи творять не стільки дослідники, науковці, хоча вони теж можуть долучитися до цього, скільки творять літератори, письменники. І коли я писав цю книгу, ну, дійшов до Миколи Васильовича Гоголя і зрозумів, що далі писати я не можу. Тому що, ну, Гоголь – це містичний автор, це особливий автор. І тоді родилась така книжка «Таємний агент Микола Гоголь», де розповідається і про його агентурну діяльність у третьому відділенні імператорської канцелярії, і про те, як це знаходило відображення в його творчості, зокрема, в повісті «Тарас Бульба». Ну, рівняни добре знають, що дії цієї повісті відбуваються на території нашої області, а саме в місті Дубно. Але Дубно подається як польське місто, яке штурмують українські козаки. Нібито в Дубно Микола Гоголь не був, принаймні документи про це не говорять, але насправді, з моєї точки зору, він був і в Дубно, був і в Шумську, був і в Радивилові, бував і в інших, певно, місцях нинішньої Рівненської області і Великої Волині, ну і виконував тут певні такі агентурні функції. Ну, але про це вже більш детальніше в книзі «Таємний агент Микола Гоголь». А стосовно повісті «Тарас Бульба», то, як на мене, вона відіграла надзвичайно важливу роль у творенні саме козацької міфології, української, російської, козацької міфології. Тому що і росіяни, і українці використовували цей твір. Використовували, ну, правда, в певних своїх інтерпретаціях, але загалом, і, наприклад, Шевченко, ранній Шевченко, звертаючись до Гоголя, саме апелює до повісті «Тарас Бульба». Яворницький, відомий історик козаччини, теж писав про те, що саме Тарас Бульба надихнув його на написання історії запорізьких козаків. Якщо говорити про українських дослідників козацтва, хто, з моєї точки зору, був, ну, таким суб'єктивним, як ви кажете, і водночас послідовним, то це все-таки Микола Костомаров. Микола Костомаров, на відміну, наприклад, від Шевченка і Куліша, які з часом змінили свої погляди щодо козацтва. І якщо спочатку вони були апологетами, то потім, по суті, стали критиками козацтва. Костомаров, який добре їх знав і був близький до Шевченка і Куліша, своїх поглядів не змінив. І його монографія «Богдан Хмельницький»,
Ну, стала своєрідним теж таким науковим бестселером, на неї багато хто орієнтувався. Там багато є міфологічних речей, особливо коли він пише про Переяславську раду, говорить про те, що от як козаки радувалися, що вони приєдналися до Московії. Це є в Костомарова, от, можете почитати. І там промова Хмельницького на Переяславській раді, вигадана промова, такої промови не було, але це сам Костомаров сфантазував, посилаючись на козацьке літописця Семіла Величка, що Богдан Хмельницький говорить, мовляв, от бачите, у нас є кілька шляхів, можна піти під турецького султана, можна піти під кримського хана, але ж вони бусурмани, вони мусульмани, не можна з ними йти. А ще поляки нам пропонують теж залишитися в складі Речі Посполитої, але вони є нашими гнобителями. А от нам запропонував приєднатися до нас цар православний, ми любимо православ'я, ми любимо російського царя і так далі. Тобто іде отака, знаєте, проросійська апологетика. Я розумію, що Костомаров, пишучи цей твір, мусив рахуватися із російською цензурою, ну але ж цей твір неодноразово перевидавався, на нього багато хто спирається, на нього багато людей дивиться як на достовірне історичне джерело. Так, Костомаров чимало використав історичних джерел, але знову ж таки він досить суб'єктивно інтерпретував події і Козаччини, і Хмельниччини. А хто на противагу йому? Очевидно, Яворницький. Ні, Яворницький ні. Яворницький це є продовжувач, по суті, Костомарова. Тобто можна тут виділити, якщо говорити про українську культуру, українську літературу, таку про козацьку лінію. Це передусім Костомаров, далі Антонович, який так чи інакше орієнтувався на Костомарова і вважав його учень. Ну і, звичайно, Дмитро Яворницький, який, до речі, деякий час спілкувався з Костомаровим, уже старим Костомаровим, і навіть Яворницький говорив про те, що Костомаров надихнув його на деякі речі, і десь нібито під впливом Костомарова він теж почав працювати, ну чи принаймні більш інтенсивніше працювати над історією запорізьких козаків. Тобто, ну а далі вже це перейшло і в радянську літературу, от пригадаєте Олександр Корнійчук, який написав драму «Богдан Хмельницький», яка широко йшла на сценах не тільки радянської України, але й СССР. Тут можна згадати і його фільм «Богдан Хмельницький», оперу Данькевича на лібрето Корнійчука, Іван де Василевський, «Богдан Хмельницький» і так далі. Тобто, от така існувала проказацька лінія. Інша лінія, яка все-таки не отримала розвиток, я, може, все-таки вважаю себе нібито продовжувачем цієї лінії, це все-таки лінія від Шевченка і Куліша. Саме Шевченко у поезії трьох літ піддає критику, в першу чергу, Хмельниччини. Ну, можна тут пригадати відому містерію «Великий льох», інші деякі вірші, де він надзвичайно критично говорить про Хмельницького. Тут можна навіть сказати, що Шевченко іноді занадто емоційно говорить про цього козацького ватажка в такому негативному плані. Ну і продовжувачем, я би сказав, Шевченка був Куліш, який спочатку теж виступав як апологет Козаччини, але в таких роботах, як «Історія воссоєднення Русі» і деяких інших пізніших дослідженнях, він критично говорив про козацький феномен, досить об'єктивно, я би навіть сказав, підходив до козацького феномену, хоча з моєї точки зору у нього теж були перегиби. Ну і цю лінію певним чином все-таки продовжив Михайло Грушевський. Михайло Грушевський, як на мене, надзвичайно об'єктивно оцінював феномен Козаччини. Там не було таких, знаєте, перегибів ні вправо, ні вліво. Я би сказав так, що якщо хтось хоче знати об'єктивну історію Козаччини, читайте Михайла Грушевського. Інша справа, що читати його важко, тому що ну нелегко він писав, але те, що він писав про Козаччину, воно надзвичайно об'єктивне. Зрозуміло, пане Петре, нас залишилося всього 3 хвилини, але я би хотіла ще згадати такі, очевидно, теж міфи, що, наприклад,
До Котляревського у нас не було української літератури, а до Сковороди у нас не було української філософської думки. Ну, що вам сказати, звичайно, до Котляревського була величезна українська література, яку ми, на жаль, погано знаємо. Так. Це була і література церковнослов'янською мовою, чи література староукраїнською мовою, була література латинською мовою і була література українською розмовною мовою. Бо перший опублікований, я хочу підкреслити, перший опублікований твір українською мовою «Трагедія Руська» з'явився ще в 30-х роках 17-го століття. В Почаєві видавалися книги 18 століття українською розмовною мовою. Так що Енеїда Котляревського була далеко не першою україномовною книгою. Це раз. Стосовно Сковороди, ну вибачте мені, можна говорити про Климента Смолятича, Любомудра Київської Русі, можна говорити про князя-філософа Володимира Васильковича, можна говорити про плеяду філософів Києва, Могилянської академії. Сковорода не з'явився на порожньому місці. І повірте мені, він був далеко не найкращим українським філософом. Я, коли питають, а який найкращий український філософ періоду Сковороди, я кажу Василь Довгович. На жаль, про нього мало знають. Але це людина, яка прекрасно знала німецьку класичну філософію, яка створила свою філософську систему, який мав відповідне визнання, але, на жаль, не в Україні, він був членом-кореспондентом Угорської академії наук. Сковорода, да, членом-кореспондентом ні російської, ні Угорської академії наук не був. Ну, чому Сковорода у нас найбільш популярний філософ? Ну, це вже окрема розмова, про це можна дуже довго говорити. Спасибі вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що сьогодні гостем був Петро Кралюк, доктор філософських наук, професор, перший проректор Національного університету Острозька академія. І ви дивилися програму «Один на один». Залишайтеся з нами. На все добре.